Мої вітання, ви дивитесь підсумки тижня. І сьогодні у семи днях ми розкажемо про те, чому тиснуть на журналістів, чим згрішило Закарпаття перед матінкою природою, та як депутати різних рівнів відстоювали громадські та свої власні інтереси. Більше в анонсі. Руйнівна стихія, мільйонні збитки та понівечена інфраструктура. Шкурні інтереси, депутатський гамбіт. Садівничий потенціал. Вирощувати яблука на Закарпатті вигідно. Золоті тарифи. Ужгородці п'ють найдорожчу воду. І один у полі воїн. Теодор Ромжа проти радянських репресій. Також розкажемо про аварійний шляхопровід в Мукачеві, проблему негазифікованих населених пунктів та медицину в Ужгороді. Про все це далі у випуску. А почнемо ми з резонансної події у закарпатській журналістиці. 23 червня мало місце втручання нардепа Віктора Балоги у редакційну політику телеканалу «М-Студіо». Ця звістка сколихнула інформаційний простір не так області, як країни, де приклади утиску на журналістів ототожнюють з колишнім режимом. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії. Директор ТРК «М-Студіо» Володимир Шубець щодо спроби втручання в редакційну політику каналу заявив наступне. Відповідь народного депутата Віктора Балоги щодо інциденту на ТРК «М-Студіо» є некоректною та неправдивою. Згідно єдиного державного реєстру юридичних осіб, який знаходиться у відкритому доступі, 100% власності каналу «М-Студіо» належить ТОВ-продюсер, одним із засновників якого з часткою близько 25% є Балога Оксана Анатоліївна, яка згідно офіційної декларації про доходи народного депутата Балоги Віктора Івановича спільно з ним проживає. Жодного разу невдоволення редакційною політикою «М-Студіо» Балова Оксана Анатоліївна, а також інші співзасновники телекомпанії не виказували. Саме тому під час так званого візиту і не могли й обговорюватися питання управлінської діяльності. Оскільки протягом тривалого часу у нас з нардепом Віктором Балогою не було жодних ділових стосунків. Саме принципова позиція телекомпанії та редакційної ради щодо висвітлення подій життя області викликала неоднозначну реакцію та лють з боку народного депутата Віктора Балоги. Це завершилось його візитом 23 червня до телекомпанії з пробами застосувати фізичну силу до мене та погрозами на мою адресу та адресу шеф-редактора. Нам добре відомі такі методи роботи. Монолог замість діалогу. Оцінювання людей тільки за критеріями власної корисності. Відповідально заявляю, що написання заяв у поліцію продиктоване не емоціями. Заяви до правоохоронних органів написані за фактом прибуття поліції. Тому звертаюся до народного депутата Віктора Балоги. Народному депутату не личить така привселюдна поведінка. Ви, як справжній чоловік, мали б у першу чергу публічно вибачитися перед колективом, який був присутній при цьому шабаші. В свою чергу від імені редакційної ради каналу заявляю, що зміни інформаційної політики ТРК «М-Студіо» в жодному разі не буде. Інститут масової інформації назвав топ-подією Закарпаття конфлікт нардепа Віктора Балоги із колективом телеканалу «М-Студіо». У цивілізованих країнах подібні випади можуть політику коштувати і кар'єри, йдеться у статті. Тож у краєвих ЗМІ мала б бути дуже прискіплива увага до такої події. Але Інститут масової інформації робить інші висновки. Провівши моніторинг рейтингових інтернет-ЗМІ, представник ІМІ на Закарпатті Ярослав Гулан заявив, що з 9 найпопулярніших ресурсів тільки 7 розмістили новину на своєму порталі. Зафіксовано два видання, які про цю подію, що мала місце, зовсім не дали жодної інформації. Це непокоїть, тому що це мені нагадує часи там темників якихось, там, де яких власник медіа може дати команду, що показувати, що не показувати, від кого брати коментарі, від кого не брати коментарі. Із цих 7 порталів, які все-таки не проігнорували новину, тільки один інтернет-ресурс наважився висвітлити інцидент найбільш об'єктивно. Тільки один сайт із 7 дав усі точки зору, включаючи свою власну, там десь якась аналітика. Там зараз є критика цього сайту з аналітиками, але аналітика річ суб'єктивна. Це знову ж таки право читача довіряти цій аналітиці чи не довіряти, читати її чи не читати. Але були подані гарячі факти. Це новина перша від сайту поліції, друга новина – версія Геннадія Москаля, третя новина – версія самого Віктора Балоги. Результатом дослідження обласних інтернет-ресурсів став
склали не зовсім приємні враження. Журналіст зауважує, що на закарпатське інтернет-видання може здійснюватися тиск. Загалом, чи подавати ту чи іншу інформацію і, власне, як саме. Адже події, які відбулися на нашому телеканалі тиждень тому, це випадок, про який не можна замовчувати. Десятки мільйонів збитків, понищена інфраструктура, втрачений урожай та перелякані закарпатці. Таким видався кінець першого літнього місяця. Через градобій, сильні зливи та селеві потоки постраждало як мінімум 6 районів Закарпаття. Біда прийшла неочікувано не тільки в низинні регіони краю. Вдарила стихія і по жителям високогір'я. Зокрема, від інтенсивних опадів та паводкового потоку постраждали Тячівщина та Рахівщина. Там і досі триває ліквідація наслідків негоди. Про це і розкажемо далі. Знищений урожай, вибиті вікна, потрощений шифер та черепиця – ось що залишилося після граду у найбільшому районі України. Зокрема, у самому місті Тячів найбільше постраждали дві вулиці – Леонтовича та Бажана. Побило облаки, шифер повибивало у людей всюди, у нас всюди, і в сусіду, всюди, вся вулиця. Чисто каріння Господнє. Пішла сипати та рвати, різати все і на городах, і кришу гет подіравило, гет усе порозносило. Місцеві депутати почали обхід постраждалих господарств, щоб визначити розмір компенсації. Однак є свої нюанси. Відшкодовуватимуть, за словами постраждалих, лише вартість шиферу, на якому видно пошкодження від граду. Тобто шифер із тріщинами не підпадає під відшкодування. Це лише грубо, а дивіться, скільки дірки, так і ще тріщини не вважали. Тріщини не вважаються, а тріщини ще много. Вважайте зараз до 40 шиферу точно, ну хоч 30 точно. Місцева влада працює над оцінкою збитків від стихії і приймає заяви від постраждалих для надання матеріальної допомоги. Якщо оцінювати лихо, то, звісно, важко ще на даний час сказати, але вже майже 100 чоловік звернулося до нас з проханням надати матеріальну допомогу і надіслати для проведення обстеження завданого дворогосподарством лиха депутатів міської ради. Постраждали й інші населені пункти району – селище Буштино, села Бедевля, Вільхівці Лази, Нижня Апша. Тут пошкоджені будинки та приватні садиби. Загалом у Тячівській об'єднаній громаді від граду постраждали майже 170 господарств. За попередніми оцінками, проведення відновлювальних на Тячівщині робіт коштуватиме близько 5 мільйонів 625 тисяч гривень. Найбільше жителів Тячівщини лякали прогнози метеорологів, за якими слід було очікувати негоду. Чого боялися, те і сталося. Після сильних локальних злив місцевий потічок у селі Грушево перетворився на бурхливе русло і завдав чималої шкоди селянам. Із 8 колодязів рятівники відкачали майже 100 метрів кубічних води. 40 підтоплених дворогосподарств тільки у Грушеві. 26 червня стихія пронеслася Рахівщиною. Як наслідок, підтоплені будинки у селах Луги, Богдан, Видричка. Мова про більш як 80 дворогосподарств. Довелося тимчасово відселяти постраждалих. Після сходження селевих потоків та злив довелося відновлювати рух та прочищати дорожнє покриття на автодорозі Рахів-Богдан-Луги Рахівського району. Місцеві і досі не можуть оговтатися від стихії. Зокрема, у селі Видричка за кілька хвилин центральна вулиця перетворилася на справжню бурхливу річку. Потік змивав все на свої своєму шляху, завдаючи тутешнім чималої шкоди. Служба автодоріг Закарпатської області вже встигла підрахувати збитки, завдані дорожній інфраструктурі. На ділянці дороги Рахів-Богдан-Луги після зливи 26 червня зруйнована підпірна стінка із габіонів, замулене та захаращене підмостове русло, замулене покриття автодороги узбіччя кювети. В такому ж стані водопропускні труби та дорожнє покриття у Богдані та Лугах. Загальна сума для проведення відновлювальних робіт на об'єктах Рахівського району Закарпатської області складає 1 230 000 гривень. Загалом для ліквідації наслідків червневої стихії на Тячівщині та Рахівщині необхідно більше 6 800 000 гривень. Варто нагадати, кілька років поспіль Кабінет міністрів України не фінансував заходи, спрямовані на подолання наслідків збитків від природної стихії. Мова у тому числі і про суви, паводки та сходження селевих потоків. В останні кошти з бюджету на виплату компенсації постраждалим надходили лише у 2006 році. Складається враження, що влада залишила громадян один на один із цими проблемами. Про те, що керівникам країни байдуже проблеми протипаводкового захисту, наголосив і начальник басейнового управління водних ресурсів річки Тиса Володимир Чіпак. Похвалитись нічим, на жаль.
Три роки ми не здійснюємо практично протипаводкових заходів, тому що не фінансується з державного бюджету. А ті невеликі кошти, які в нас є в обласному, в районних бюджетах, ми стараємося вирішувати такі, які під силу цим коштам, невеликі проблеми. Народний депутат України Василь Петьовка звернувся до прем'єра Володимира Гройсмана з депутатським зверненням, у якому йдеться, цитую: «З урахуванням викладеного та з метою відновлення реального фінансування заходів, передбачених загальнодержавною цільовою програмою захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру, прошу вас у першочерговому порядку виділити з резервного фонду Кабінету міністрів України або альтернативних джерел фінансування кошти Закарпатській обласній державній адміністрації розміром 6 мільйонів 855 тисяч 348 гривень для фінансування вказаних вище заходів та виплати компенсації постраждалим мешканцям Тячівського та Рахівського районів Закарпатської області на спорудження житла замість зруйнованого та пошкодженого сувами, а також на проведення капітальних ремонтів дахів будинків, що пошкоджені градом». Хоч постраждалі внаслідок негоди не дуже сподіваються на повне відшкодування, але принаймні на часткове розраховують. А поки найбільше їх лякає, що за прогнозами метеорологів, на Тячівщині та Рахівщині знову можуть очікуватися опади і грози. Місячна норма опадів всього за 2 години. Злива, що пройшлася високогірними селами Рахівщини, за короткий час перетворилася на руйнівні потоки, які змивали все на своєму шляху. Люди пережили справжнє потрясіння та залишилися хто без питної води, а хтось і зовсім без врожаю. Тамтешні нарікають, всьому винна вирубка лісу. Гори залишилися лисими, тому воду практично ніщо не тримає. В результаті кілька десятків жител підтоплені, розмиті мости і залиті багнюкою дороги. Місцеві досі не можуть оговтатись від несподіваної стихії. За лічені хвилини центральна вулиця високогірної Видрички перетворилася на справжню бурхливу річку. Потік змивав все на своєму шляху, завдаючи тутешнім чималої шкоди. Нанесла вода, пішла, міст загатило, міст, там все бревна від зверха з лісу. Знесли все. Селовий потік нісся селом на шаленій швидкості. Місцями він досягав метра заввишки. Брудом замололо за 2 десятки дворів, підмило огорожі та фундаменти кількох будинків. Залило нечистотами і криниці з питною водою. Повно води постійно в нас таке. Коли є наводнення, ця частина від ярку нема ні в порядку, ні в ярках. Ми постійно їх чистимо. Ніхто на це не звертає уваги. З усіх сторін отопленість. Рятувальники з самого ранку наступного дня взялись відкачувати брудну воду з криниць. Насоси працювали без перестанку, аби вже після осушування всі колодязі встигли продезінфікувати. Зараз перше, що не можемо. У селі створили спеціальну депутатську комісію. Її члени відвідують кожного постраждалого від стихії жителя Видрички, описують пошкоджене майно та фіксують завдані бурхливим потоком збитки. Пройшла локальна така стихія, яка наробила багато шкоди людям у вчасному секторі. Не помістилася русло річки в центральний міст і хлинула вода по території присадибних ділянок і, зокрема, по основна маса води по центральній вулиці Лесі Українки. Подібного хаосу, який тут тривав кілька годин, місцеві не пригадують. Кажуть, коли почули гуркотіння селевого потоку, одразу кинулись рятувати найцінніше. Збитки наразі підраховують. Пошкоджено попри хати в чесності, попри хати садибні ділянки, картошка і квіти. Ну, в хаті такого не було нікого, лише вода, наприклад, у підвалах може бути. Ми все фіксуємо в кожній хаті. Працювала техніка весь день і на дорозі. Розчистку проїжджого полотна розпочали ще в неділю ввечері, адже рух в цьому напрямку був практично призупинений. Багато роботи із розчисткою мостів. Саме вони стали причиною заторів і, відповідно, переливання води на людські обійстя. Як прорвало мої ворота, я понесла мене вода туди, то сильна вона вдарила. Дуже велика вода. І це не перший раз. На проїжджі частини грузяться, діти з садика, школи. У нас грузяться, не питають, ламають, кабель не
руд, високовольтну руд, і нічого. Місцеві не приховують обурення від того, що трапилось, та пояснюють все по-своєму. Ліс вирубаний, за собою очистку не роблю в лісі, хлам тут лишають на тому, і все, начальство підписало, другу лісосіку їм дає, а то все, хлам тут стоїть у лісі. Хто тут буде чистити? Глибина волоків на тому, і то всі волоки, все тут грязь, то та йде у річку на тому. Ні кашиців немає, нічого на світі не сто. А хто страждає, ми страждаємо. Тутешні неодноразово нарікали на масову вирубку лісу навколо села. Звідси щокілька хвилин курсують забиті під зав'язку лісовози, які руйнують не тільки дорогу. Від вібрацій тріскаються і будинки. Люди переконують, відколи ліс біля села зник, повені стали частішими, а селеві потоки – регулярними. Протягом багатьох років ніхто не звертав увагу на цей п'яточок, який зараз затопило у нас. Ніякі матеріальні допомоги в смислу не давалися, все тільки вирубували ліс, це зв'язано з лісом. Всі збитки, всі зносили, це тільки бездіяльність лісорубів. Люди бідкаються. Цьогоріч на урожай сподіватися марно. Картопля, квасоля, кукурудза та інша городина просто залита намулом і вже починає гнити. Все намулило. Картошка, де все, тут, відти, туди урвало, все то пішло. І це все хлам, це ріка. Заледве вдалося врятувати і сільську худобу, адже вода та бруд заливала і хліви. Сьогодні було. Все, де, все ми відчищували, бо дедіну корову та й свиню. А от в сусідньому селі Богдан разом із селовим потоком зійшла і паводкова хвиля. Невеликий струмок, який в звичайну днину можна переступити, вийшов з берегів та змінив свій напрям прямісінько на людські житла. Вода затопила підвали з провіантом та кімнати з меблями. Було це протягом 45 хвилин робилося. Це взагалі такого, яка у зимої, я не дуже стара, але зимої життя такого не помню. Цей зворик, в принципі, він не є дуже великий, малий, але вода дуже піднялася, як бачите, забило там, то все, попіднімалося, забирало. В принципі, люди, вчора люди своїми силами, що могли, то робили. Поки триває ліквідація наслідків стихії, люди готуються до найгіршого. Синоптики знову прогнозують зливи і значне підвищення рівнів води у гірських річках, тож подібне може тут повторитись. У селі Луги, де теж зійшов селевий потік, багнюкою затопило щонайменше 10 дворогосподарств. Місцеві і досі займаються розчисткою свого обійстя. Під значним шаром наносів загинув весь урожай. А повернути колишню привабливість зеленого подвір'я навряд чи вдасться. Все довкола бідкаються тутешні, схожі на випалену пустелю. На мулу нанесло дико, повитягалися, що не можна. Сюди вода така, знаєте, йшла, як десь у ріці великі габи такі. І сюди, і сюди. Та той саме більше, та там нам підтопило з тієї сторони. В селі створена ліквідаційна комісія. Приблизні збитки становлять майже 1 мільйон гривень. Ми надіємося на компенсацію, що щось людям дадуть, багато картоплі затопило. Скільки буде надходження до бюджету, то я думаю, що будемо старатися, щоб попередити такі паводки, таку повінь. В перші години після переливання води зі струмка на місце прибули лісники з технікою. Причина затору – бетонний міст, який був завузький, через що русло змінило свій напрямок прямісінько на житлові будинки. Тут має бути мінімально 6-8 метрів ширини русло. А по факту, вже з годами затягнули і з городами, і з вулицею, стисли русло до 3-4 метрів. Оцей міст, наприклад, 2,5 метри був прольот під ним, то ясна річ, що він цю воду не міг пропустити, зато в першу чергу заткало той. На протязі 2 днів ми практично не могли його рушити, там на совісті зробили, і бетон улили, і все, то, так що ледве великий ескаватор, от зараз його частина, друга тут бачите, от тепер звідси, якщо буде строїтися міст, оця ширина має бути не менше 5-6 метрів мінімум. Старожили кажуть, що подібні паводкові хвилі вони бачать вперше. Фахівці називають кілька основних причин такому явищу. І одна з них – це перенасичення ґрунтів водою. На другий день, в понеділок, це був вихідний, ми залишили чергувати техніку. В неділю ми провели аварійні роботи, ми пропустили воду вже в русло, зробили аварійні роботи. В понеділок знов повторився дощ. Значить, не такої великої кількості і сили, як був в неділю, 26 числа червня, але вода піднялася більше, ніж в понеділок. Значить, це говорить про те, що земля просто не приймала в ці 2 дні ці дощові води.
Ліквідація наслідків негоди триває. Техніка працює вже тиждень. Головне завдання – зрегулювати та розширити русло з подальшим укріпленням берегів, аби потенційний бурхливий потік не мав можливості вкотре вилитись на житлові квартали тутешніх. І у продовження теми стихії. 27 червня внаслідок сильної локальної зливи в районі села Великі Кам'яти Виноградівського району через захаращення з придорожніх канав та зливних стоків побутовим сміттям вода підтопила близько 15 дворогосподарств та підвальних приміщень приватних житлових будинків. Разом із рятувальниками над ліквідацією наслідків негоди працювали і представники органів місцевого самоврядування та селяни. Загиблих та травмованих внаслідок негоди, на щастя, немає. Користувачі соцмережу оприлюднили фото підтоплених доріг Виноградівщини. Вони перетворилися на бурхливі потоки, які сягали людям по пояс. Земля на 10 мільйонів. Підприємницький скандал та ліквідація друкарського слова. Таким видалось засідання депутатів Мукачівської міської ради. Непопулярні рішення були прийняті, що викликало хвилю обурення як громадськості, так і бізнесу. Зокрема, і досі точаться дискусії щодо продажу земельної ділянки автовокзалу за доволі низьку вартість. А от повідомлення про потенційний демонтаж кіосків преси в центрі міста і зовсім дезорієнтував старше покоління. Що з цього приводу думають мукачівці, розкажемо в наступному матеріалі. Питання автостанції, за словами голови земельної комісії Івана Кушніра, залишилося відкритим. 15 років тому підприємці придбали майно, але земельні питання не були врегульовані. Земля знаходилася у власності громади, тому підприємці звернулися у міську раду з пропозицією оренди з подальшим правом викупу. Рішення було винесено на розгляд депутатів міської ради через те, що останнє засідання профільної комісії не відбулося через відсутність кворуму. Засідання депутатської профільної комісії проводяться в режимі онлайн. Всі, хто бажає бути присутнім, є там на засіданні депутатської комісії. І депутатська комісія через засідала багато разів. Останнє засідання не відбулося, я змушений був закрити засідання депутатської комісії через відсутність кворуму. І тому дане питання винесено на розгляд депутатів міської ради. В результаті рішення про передачу у власність земельної ділянки автостанції було прийнято. До речі, повна вартість землі – близько 10 мільйонів гривень. Земельна ділянка перебуває в постійному користуванні. Пропонується її продати. Скажіть, будь ласка, ціну продажу. 9 мільйонів 746 тисяч 812 гривень 300 копійка. Як вплине така вартість на послуги автостанції, зрештою, і на підвищення вартості квитків, в тому числі і для колишніх пільговиків, покаже час. Щодо іншого рішення, яке також набуло резонансу і розголосу – демонтаж центральної частини міста Мафів. Це питання викликає чимало запитань. На сесії Мукачівської міської ради ухвалили рішення про ініціювання розірвання договорів сервітутного землекористування із суб'єктами господарювання, тобто розірвання договорів із власниками Мафів. Це питання не було не опубліковане, це питання не було не опрацьоване ніякою з потійних комісій, тобто воно попало на засідання ради, як сказати, з руки в той же день. Ніхто про нього нічого не доповів. Фактично, міська рада ініціює розірвання сервітутних договорів із власниками Мафів. Декого це на рік, на півроку, коли закінчується, вони хочуть це ініціювати. Для чого? Для того, щоб зробити демонтаж Мафів, щоб у центральній частині міста взагалі не було ні одного Мафі. Цікавим є той факт, що останнє рішення, що виносилося на розгляд виконкому 21 червня, звучало як рішення про ініціювання розірвання договорів сервітутного землекористування із суб'єктами господарювання. А 22 червня було ще одне засідання виконкому, хоча його не було в переліку запланованих. На ньому було прийнято рішення про демонтаж тимчасових споруд в місті Мукачево. Рішення виконкому записане від 22 червня, рішення номер 171. Але фактично виконком проходить 21 червня. І останнє рішення по ньому 170. Тобто виникає запитання, чи взагалі було проведено це засідання виконкому, чи це фікція, воно існує лише на бумазі і підписано секретарем. Яка ж головна причина демонтажу кіосків з центральної частини міста, пояснив міський голова на сесії. Я рахую, в нас центр міста, я думаю, як ви думаєте, я думаю, всі поводяться. Ми маємо центр міста, це наша родзинка.
маємо тримати в належному стані і архітектурно, і інше. Якщо хтось хоче щось в центрі торгувати, то, будь ласка, є багато магазинів, нехай знімають торгову площу. Це звичайні відносини бізнесу. Відомо, що ці мафи можна переробити і вписати у архітектурний ансамбль. Підприємці кажуть, що це дорого, але готові вже і до таких кроків, лише аби врятувати бізнес. Ми готові хоч на які умови привести в порядок, тому що ми тут живемо, це наш міст. Кстати, кіоски за 10 років вже два рази мінялись. Були пластикові, потім захотів у нас такий архітектор, дуже... Ну, ідеї у нього такі бокали. Він захотів кам'яне, щоб була плітка. Ну, плітка підходить, може бути, під інтер'єр міста. Зробили плітку, але це все великі дуже гроші стоїть. Тепер знову реконструювати. Ну, ми вже згодні і на це. Просто альтернативу знайти якусь. Може, навіть плітку з якимось орнаментом і не обов'язково міняти весь кіоск, привести в порядок. Ми ж здання не зносимо, тому що вони не вписуються. Ми їх реконструюємо, приводимо в порядок. Не потрібно їздити по світу, потрібно лише глянути в історію нашого міста, де на фотографіях видно, що ці мафи існували. І ці мафи були і містили якраз газетні видання в тому числі. Тому ми повинні з шаною ставитися до історії і продовжувати цю традицію в нашому містечку сьогодення. Ну, якщо для порівняння, то дійсно воно є і у Відні, воно є і в Будапешті, воно є і в Братиславі, воно є і в Амстердамі. Я думаю, ці світові міста говорять за себе самі. На зустріч представників влади і підприємців, яка відбулася 29 червня, як ми повідомляли раніше, представників ЗМІ бачити не хотіли. Заступник міського голови ніяк не міг визначитися залом для проведення засідання. В результаті представників ЗМІ відправили у великий зал, а засідання розпочали у малому, на яке журналістів уже не пустили. Коли нарешті нам вдалося пробратися на засідання, представники влади втекли. Поки що ніяких ми не отримали чітких рішень нашої влади. Єдине, що нам дали 10 днів подумати, як вирішити це питання. Отже, через 10 днів підприємці мають надати свої пропозиції щодо розташування у центральній частині міста малих архітектурних форм. Як вирішать це питання представники влади і підприємці, ми повідомимо, як тільки стане відомо. До слова, 7 липня в Мукачеві має відбутись наступна сесія міської ради. Мукачево перевиконало бюджет на 32 мільйони гривень. За січень-травень до загального фонду бюджету міста надійшло більше 141 мільйона гривень податку. Зборів та інших доходів таким чином бюджет перевиконали більше як на 32 мільйони гривень. Виконання становить 130%. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження зросли більше ніж на 53 мільйони гривень або на 60%. Доходи збільшились від податку доходів фізичних осіб більше 29 мільйонів гривень, акцизного податку більше 15 мільйонів гривень, податку на майно більше 3 мільйонів гривень. Доходи від податку на прибуток підприємств комунальної власності збільшилися в 5 разів. Єдиного податку більше ніж на 4 мільйони гривень. Найбільшими платниками податків Мукачева, які наповнюють бюджет, залишаються підприємства «Фішер», «Флекстронікс», великі заводи «Точприлад», «Енумеблі» та ряд інших, завдяки яким вдається перевиконувати надходження. Найбільшими платниками, що забезпечують надходження податку з доходів фізичних осіб, є філія «Львівська залізниця», питома вага в обсязі надходжень податку з доходів фізичних осіб займає 15% від цього підприємства. Товариство «Фішер Мукачево ЛТД» – 8,2%. ПАТ «Флекстронікс Сервіс УА» – 6,6% і товариство з обмеженою відповідальністю «Флекстронікс» – 5,1%. І ще, доречно сказати, Мукачівський завод «Точприлад» – 4,4%. Поки міська казна наповнюється коштами, мукачівці не припиняють нарікати на аварійність транспортних об'єктів. Жителі звернулися до редакції телеканалу з проханням проінспектувати міст при в'їзді в місто з боку ринку Гід, який руйнується на очах. Неодноразово ті, хто користується шляхопроводом, нарікали на аварійність конструкції. Тротуарні смуги просто ряснюють проваллями, куди у темну пору доби можна запросто провалитися. Найкраща ситуація із опорами, звідки шматками відвалюється бетон і сиплеться прямісінько на голови людей, що чекають на електричку. Ми в аварійному стані. Під цим мостом вже і тяжко ходити, тому що може щось впасти. Некоторим людям може вже і падало щось на голову. Треба, звісно, поремонтувати цей міст, бо він
видно, вже скоро людям на голову впаде. Валюйся, звісно, там йдеш взагалі, таке чувство, що дорожця провалиш. Треба ремонтувати, звісно. Міст, як і решта транспортних об'єктів, перебувають на балансі міста. Про його стан добре відомо начальнику житлово-комунального господарства. Однак про скарги від містян він не чув. Цей міст перебуває у комунальній власності. У 2014 році, наскільки я знаю, замовлявся проєкт по його капітальному ремонту, але за відсутністю коштів він не був втілений. На даний момент у нас виділено на повторне обстеження мосту і на проєктні роботи 450 тисяч. Зараз проводиться обстеження. Гроші виділені це комунальному підприємству «Мукачев проєкт». І, наскільки знаю, що проводить обстеження «Будтест-центр». Це львівське підприємство при політехнічному інституті, наскільки мені відомо. В місті тривають роботи з благоустрою, проте коли візьмуться за відновлення важливої транспортної артерії, поки говорити зарано, стверджує пан Едуард. Не можемо сказати, то, що, наприклад, зараз іде обстеження, буде виготовлено проєкт, і в залежності від суми цього проєкту, тоді вже з міського бюджету будемо дивитися, що як ми зможемо це зробити. Більше трьох десятків питань розглянули хуські депутати на четвертому засіданні сесії міської ради. Здебільшого стосувалися вони врегулювання земельних відносин та майна комунальної власності. Та насамперед на сесійному засіданні представили нового військового комісара Хусько-Міжгірського ОМВК. Ним став майор Олександр Адамов, який досі займав аналогічну посаду у Виноградові. 29 числа остання відправка до Збройних сил України стосовно страхової військової служби. Так сталося, що якби не я починав, але прийшлось, скажімо так, закінчувати. Закінчили ми його в цілому за цілий район, не буду виділяти окремо місто або район, на 89%. Земельні питання традиційно стали пріоритетом засідання. Відтак баталії у сесійній залі не вщухали тривалий час. Найперше внесли зміни до раніше прийнятого міською радою рішення про добір земельних ділянок для продажу їх на земельних торгах у формі аукціону. Їх виклали у новій редакції. Доволі жвавого обговорення набуло питання щодо передачі землі, що знаходиться поза населеним пунктом, проте на території міської ради, у комунальну власність міста. Частину земельних ділянок реально дозволити геокадастру, бо вони продали, або бюджет отримав кошти. Бо інакше називають так, що будемо під ОСГ комусь 2 гектара або більше, а потім змінять цільове призначення і бюджет отримав 10-12. Дивіться, на дані земельні ділянки у нас заплановане житлове будівництво, промисловість, а також інші цільові. Серйозно покритикований керівник земельного кадастру, який вже нині буде ставці. І так далі. Що мова про те, про що говорити, що по 2 гектари давали під ОСГ людям з Києва, з Тернополя, поділили десь Ужгород, Ужгородський район і таке інше. Зараз вони хочуть до кінця року, поки цей закон ще діє, то з 1 січня мають передати місцевому Роману ці землі, довершити цей, скажімо, процес. І ці кроки, які в нас ще лишилися, що земельні кадастри області не доділив, ми просимо, щоб це все залишилося у віданні Хуської міської ради. У нас після цього вже не буде нічого. Говорили народні обранці і про виділення містянам земельних ділянок. Наразі у черзі за землею 1740 містян. Також йшла мова і про камери відеоспостереження, і про доступ до мережі у парку відпочинку, а також про щосуботні хвостнообізні у Хусті автодорозі державного значення. Торговиця базар, який проходить у суботу на дорозі, на центральній дорозі. Тобто, моя думка така, що десь воно може просто там машини літають, тож об'їзна дорога. Або може його якось продумати по генплану, перенести його, або може вже десь виділено є по генплану, просто я не в курсі по генплану, щоб його десь сховати трошки, або його десь перенести, бо там машини зупиняються хто як хоче. Проїхати там неможливо в суботу зранку. І це одне питання, і зробити його два рази в тиждень. Не тільки суботу. За ряд рішень проголосували депутати пакетом. Одноголосно ліквідували комунальне підприємство ЖЕК номер 2, а також підтримали погодження на проведення геологічного вивчення у одному з місцевих готельно-оздоровчих комплексів щодо наявності термальної води. Йшла мова і про ремонт доріг, і про доцільність міського пляжу, і про розбудову житлового сектору в одному із найбільших спальних мікрорайонів міста.
Та всі ці питання виноситимуться на наступних сесіях. Закарпаття не використовує весь свій садівничий потенціал, зокрема, це стосується вирощування яблук. Клімат та ґрунти настільки сприятливі для культури, що бізнес від цього повинен тільки вигравати, однак реалії зовсім інші. Країна покладається на імпорт фруктів. Втім, не все втрачено, зокрема, в кількох районах краю яблука успішно пережилися. І вже дають свої плоди, приносячи певні прибутки. Та все ж проблем у галузі садівництва вистачає, з ними вас і ознайомить Мар'яна Мартин. Ось цей сад кілька років тому заклав чоловік пані Світлани. Вже 3 роки займається вирощуванням яблук і сама жінка. Розповідає, хобі чоловіка переросло в роботу і сьогодні не уявляє свого життя без садівництва. Зазначає, починати важко, якщо вже хтось зважиться, слід врахувати і ризики. У 2014 році чоловік посадив свій сад. І, ну, я знаю, посадив, дуже засуха перший рік була, дуже багато дерев попропадало. 3 місяці не було дождя, він возив в автобусі, поливав вручну, бо не було ні води, ні нич, ні водопостачання, бо так вже далі вже було. А ось пан Роман, досвідчений садівник, теж вирощує яблуневі культури різноманітними методами. Сад чоловіка сьогодні площею у 10 гектарів. Планував розширяти садовий бізнес, проте, каже, на шляху тільки палки в колеса. Перш чергу, звісно, земельні різні питання, перипетії, які, ну, не зовсім, я б сказав, відкориговані. Це стосується і питання власності. От. Воно, як ви знаєте, це загальновідомо, що з цим мораторієм, не мораторієм, тобто воно висить це питання у повітрі, не врегульовані питання оренди. Аби посадити новий сад, пану Роману щонайменше потрібна земля. Придбати її чоловік наразі можливості немає. Хотів орендувати, а сенсу не бачить. За його словами, в обласному Держгеокадастрі отримали рекомендації при укладенні договорів оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності встановлювати строк дії договору оренди земельних ділянок не більше, як на 7 років. І тут парадокс. Адже банальні рекомендації в області стали закономірністю. Така ситуація означає крах садівництва. Адже плодоносити дерева почнуть аж за 5 років. Навіть 7 років це є мало, тому що досить довгий період сам технічний, кажу, інвестиційний, тобто за 7 років ви не зможете нічого ні повернути, ні створити, тому що, ну, дуже багато роботи є, дуже багато треба вкладати коштів. Хотіла б розширити садовий бізнес і попередня героїня нашого сюжету, але знову ж таки не дають. Хоча й земля на території села, де проживає пані Світлана, є. Це і пасовища, які вже не використовуються, і заростають чагарниками, і старий сад. Я не розумію, землю не можеш роздати, бо то є в межах села. Село прийняти не може рішення, щоб може було ту землю. Є люди, які б взяли ту землю і могли б на ній щось зробити. Хоча б її почистили, переорали, і вже супер буде, а не буде пропадати земля. Ми запитали у представників Держгеокадастру області, як орендувати землю та яка ціна питання. Пані Світлана, будь ласка, розкажіть, на який термін надаються в користування землі під садівництво? Статтею 19 Закону України про оренду землі передбачено, що в договорі оренди визначається термін за згодою сторін. Однак цей термін не має перевищувати 50 років. Тобто є можливість орендарю і орендодавцю визначити цей термін, ну, на власний розсуд. Ну, взагалі-то є рекомендації нашого Держгеокадастру, і взагалі було збільшено термін не менше 7 років. Тобто, щоб був якийсь розвиток до 7 років, щоб можна було купити в подальшому техніку, в яке вкладені відповідні кошти. Тобто, не менше 7 років рекомендовано встановлювати терміну дії договору оренди. Якщо все так просто та прозоро, то чому садівники б'ють на сполох? А вони, у свою чергу, запевняють, оренду в області видають на мінімальні строки. І тут нічого дивного, адже виходить так, що кожні 7 років на ту чи іншу ділянку розпочинається аукціон. А тут, як то кажуть, хто більше дасть. Тобто, землю, яку ви роками обробляли, після закінчення договору може орендувати той, у кого більші кишені. А попит на таку оброблену землю якраз і буде. Держгеокадастр фактично в порушення діючого законодавства, зокрема земельного кодексу, визначив, що строк оренди земельних ділянок має бути не більше, ніж 7 років. Фактично Держгеокадастр усунув
підприємств, українських садоводів і ягідників від можливості брати землю в оренду в держави. Тобто фактично це твориться монополія для однорічних культур. 7 років він буде складати ці гроші. А через 7 років йому скажуть, знаєте що, шановне, давайте по-новому проведемо аукціон, а давайте ви знову заплатите ці кошти. І що йому робити? З метою підтримки садівництва і ягідництва в краї нещодавно було створено асоціацію «Укрсадпром». Її члени вже відправили звернення в головний Держгеокадастр країни з проханням вплинути на ситуацію. І рішили створити, щоб мінятися досвідом, та рішили і допомогти один одному, рішили створити асоціацію. Тому що питання не лише виростити яблука, наприклад, або груші, сливи, там фрукти, а ще крім того і продати їх якісно. Садоводи впевнені, такий стан справ злочинний, аж ніяк не радує. На глибоке переконання фахівців це призведе до краху садівництва у області. Та і з ціною оренди у кадастрі теж не економили, запевняють фахівці галузі. Як уже казала пані Світлана Мельничук, статтею 288 Податкового кодексу України встановлено граничні розміри річної суми платежу за договором оренди землі не менше 3 та не більше 12% нормативної грошової оцінки земельної ділянки, а садівники переконують, платять 8% і не менше. Знову ж таки, згідно рекомендацій. Законодавство встановлено, зокрема, податковим кодексом, що орендна плата по земельним ділянкам має бути не меншою 3% та не перевищити 12%. На порушення цієї норми закону Держгеокадастр цим своїм листом встановлює, що орендна плата має бути на рівні не менше 8% від нормативної грошової оцінки. Можливо, для, не знаю, чим керувався Держгеокадастр. Такий стан справ не тішить, а обурює. Адже абсолютно всі райони Закарпаття мають потенціал у галузі садівництва. Ягоди найкраще ростуть на Виноградівщині та Берегівщині. Яблука, груші, сливи, персики на Ужгородщині та Мукачівщині. А горіхи на Великоберезнянщині та Воловеччині. Але підтримка держави не завадила б, аби розвивати садівництво, яким колись так славилося Закарпаття. Майже 17 гривень за кубометр. Такі оновлені тарифи встановили для ужгородців. Зростанням платіжок тамтешні жителі обурені. А от у водоканалі кажуть, ціну б варто підвищити ще. Та чи відповідає ціна якості, спробувала розібратися моя ужгородська колега. Чергове підвищення. Майже 17 гривень сьогодні коштує куб води в Ужгороді. Більше, ніж за буханку хліба платять ужгородці, аби один раз помити посуд. А у водоканалі кажуть, і цього мало. Цих коштів, які ми зараз збираємо в діючому тарифі, їх не вистачає на покриття навіть основних постійних витрат. Це розрахунок собівартості води на сьогоднішній день. Для порівняння я вам скажу таку річ. Наприклад, реагенти хлор, який в тарифі у нас закладений по ціні 16250 гривень, на сьогоднішній день вже коштує 23200 гривень за тонну. Щомісячне нарахування по електроенергії десь 3-3,2 мільйона гривень. Це близько 150-160 тисяч щомісячно лише за рахунок подорожчання. Борги, підвищення ціни на енергопостачання, податки, зарплата, ремонтні роботи – все це потребує значних коштів, запевняє директор підприємства. А гроші, які чи не щодня виділяють на структуру з міського бюджету, йдуть на модернізацію підприємства. Проте ужгородців таке підвищення тарифів зовсім не радує, адже від того ні пенсії, ні зарплати не збільшуються. Переход дуже дорого. Ночі виключають. А говорили круглосуточно, так вже треба було б і ціну знизити. Платимо много. 10 кубов уходить в місяць. Ну, у нас, в принципі, найдорожча вода, в принципі, в Україні це в Ужгороді, так? На жаль. Це несправедливо. Нарікають жителі і на якість води. Пані Тетяна переконана, вода переповнена мінералами та залізом. Розповідає, зіпсувала не один чайник. Страшно много мінеральних солей, мабуть, у ньому осадок, якщо вскипятити, то на чайнику осадок. Ну, якщо на чайнику осадок, а я буду пити сиру воду, де воно буде? У моїх нирках. От так. Так що і за цієї по цій причині не задовольняю. Та інші жителі кажуть, не довіряють воді, за яку щомісяця платять за європейськими цінами. Маю фільтр. Ми вживаємо фільтровану воду. І готую на фільтрованій воді, а ту вживаю як технічну і все. Тому що вода дуже неякісна. І бажало би, звісно, за такі кошти
відповідну якість води і тиск, бо в деяких, візьмемо 16-етажка, 9-етажки, не вистачає тиску. В Ужгороді вода з двох водозаборів – це Доманинський та Минайський. Працівники підприємства переконують, вода потрапляє в крани безпечною для вживання. Зробили реконструкцію двох скорих фільтрів. Здринув з дренажа великого сопротивлення на щільовини. Увеличили висоту загрузки фільтруючого матеріалу цецеліта до 1,80 м. Це і дозволило нам не тільки там несколько зекономити електроенергію, але і улучшити качество питьевої води. Журналісти М-студіо вирішили перевірити, наскільки якісною є вода в Ужгороді. У міській СЕС спеціалісти допомогли відібрати проби. Ми відбираємо водопроводну воду із мережі міста для визначення відповідності нормативним документам. Для цього ми опалюємо крани, відкриваємо і на протязі 10-15 хвилин повинна водичка потекти. Ми відбираємо проби води на санітарно-бактеріологічне дослідження. Відібрали воду для бактеріологічного аналізу, далі для визначення хімічних показників. Одну посудину з водою несемо в хімлабораторію. Тут Ужгородську з крану перевіряють на вміст азоту, заліза, визначають твердість води, вміст кальцію і магнію. 5 мл досліджуваної води, 5 мл буферного розчину. У відповідний розчин додають барвник, тетрують рилоном Б до появи відповідного кольору. Таким чином визначають хімічні ілони. Тут у фізико-хімлабораторії перевіряють відібрану воду і на вміст нітратів, нітритів. На спеціальному приладі перевіряють випаровування води, її присмак. Тим часом у санітарно-мікробіологічній лабораторії відібрану воду перевіряють на загальне бактеріологічне число. Загальне мікробне число допускається в воді питній до 100 мікробних одиниць. В одному сантиметрі кубічному загальні коліформи не повинні бути в питній воді. Шеріхи, колі та ентерококи також не повинні бути в питній воді. Це свідчить про загальне мікробне забруднення та свіже фекальне забруднення води питної. Тобто загальне мікробне число може бути тільки до 100 мікробних одиниць. Працівники СЕС розповідають, аналізи питної води з кранів Ужгорода проводять щомісячно, як і аналіз із водозаборів. У СЕС кажуть, вода відповідає нормі. Залишковий хлор є, воно повинно хлоруватися, водичка, щоб забезпечити, щоб була певна безпека в мікробіологічному плані. Тобто, щоб не було шкідливих бактерій. На фізико-хімічне дослідження 14 показників, визначаємо на мікробіологічне 4 показники. Моніторинг проводиться щомісячно. Запевняють, перевіряють воду Ужгорода і поза планом, до прикладу, після тих чи інших аварій. Що стосується відібраної води під наглядом журналістів, то вже через тиждень нам зателефонували працівники лабораторії. Кажуть, аналіз показав, вода придатна до вживання. По фізико-хімічним показникам відібраний зірець води відповідає вимогам Санпіну 224-171-10. По органолептичним показникам запах, присмак, кольоровість, мутність, осах, прозорість, pH – це органолептичні показники. Також проводилися дослідження азотної групи. Це входить аміак, нітритів, нітратів, також в межах норми. До прикладу, заліза у питній воді не має бути взагалі, проте в Ужгородській його вміст складає 0,01%. Це в межах допустимого, кажуть в СЕС. Така ситуація із вмістом у воді аміаку. Його не має бути, а є, проте в допустимих межах – 0,05%. Бактерій у воді Ужгорода не виявлено. І хоча вода за фактом придатна, тим не менше лікарі радять, як би не було, але в сирому вигляді воду з кранів вживати не варто, адже ці речовини не сприяють здоров'ю. Тому що використовується для знезараження, звичайно, хлор. Хлор – це небезпечні сполуки, які залишаються, залишкові є кількості в водопровідній воді, тому ця вода має бути дехлорована.
вона має бути позбавлена домішок, які можуть по ходу по каналізації домішуватися. Це це іржа, це будь-які інші. І найбільш небезпечними, звичайно, є для людини, це є мікроорганізми, які можуть потрапляти. Вода, яка постачається по системі каналізаційних сполуках, відповідно, там є ризик потрапляння мікроорганізмів. Однозначно, тому є методи такі, як до очистки води, це кип'ятіння. Тим паче вода тече трубами місцями не новими і, судячи з реалій, не виключно і ржавими та дірявими. У деяких районах міста з перервами за графіком, що теж псує якість. Тож будьте обачними, адже за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 80% захворювань людини зумовлені саме вживанням неякісної води. Обласні депутати Закарпаття звернулися до прем'єр-міністра України та голови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, з приводу газифікації населених пунктів в області. І досі без блакитного палива залишається місто Рахів з численністю населення понад 17 тисяч, які переважно користуються електроенергією. У населених пунктах області, які не газифіковані, основним джерелом енергозабезпечення для задоволення комунально-побутових та санітарно-гігієнічних потреб були дрова, що призвело до неконтрольованих вирубок та значного знеліснення Карпат. Мешканці цих населених пунктів після підвищення тарифів на електроенергію суттєво збільшили обсяги використання паливних дров. Тож депутати просять розглянути можливість внесення змін до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, шляхом збільшення обсягів споживання електроенергії населення у літній період до 800 кВт, а в зимовий період до 5 тисяч кВт. Цього тижня в Ужгороді засідав виконавчий комітет. Крім технічних питань, члени виконкому розглянули упорядкування бюджетних коштів міських закладів охорони здоров'я, які через велику кількість хворих з інших районів не в змозі в повному обсязі забезпечити якісне медичне обслуговування самих містян. З метою, щоб саме жителі міста Ужгород, наші містяни, не страдали від переповненості палат, від того, щоб вони безкоштовно отримали весь пакет, який їм гарантувала держава. І саме своєю метою ми хочемо впорядкувати перебування і лікування хворих в наших медичних закладах. Міська рада неодноразово зверталася до місцевих рад з проханням грошової компенсації. Однак на сьогодні такий договір діє тільки з Ужгородським районом. Ви знаєте, що фінансування йде через медичну субвенцію приймене жителів міста Ужгорода. І, на жаль, угод про трансферти із районами, наскільки я інформований, місто має не зі всіма, будемо так м'яко дуже говорити. Тобто жителі інших районів, які приїжджають, вони мають право звертатися, і лікарня не має права відмовити, тому що це порушення прав громадянина. Не надати медичну допомогу хворому, який звернувся, лікарі не мають ні законного, ні морального права, наголошує головний лікар Ужгородської лікарні. Однак це, у свою чергу, створює труднощі як фінансові, так і з забезпеченням медикаментами. Ми зараз скоротилися до 359 ліжок. Із 359 ліжок 20 ще у нас дитяча. Далі ми будемо дивити по оптимізації об'єднання відділень. Це таке питання. Я вдячний, звісно, депутатам і міському голову, тому що той, що доведений бюджетом нам шукав, що нам дали 1,5 мільйона, це нам єлі хватає на наркотик, на кислород і на все інше. Міська влада бачить тільки один вихід ситуації. Всі іногородні, які звертатимуться в медичні заклади міста, повинні будуть оформити відповідні страхові поліси. Вони будуть мати змогу застрахуватися, тобто заключити договір із страховою компанією буквально при поступленні в лікарню. Це може бути так званий монополіс, тобто поліс на один страховий випадок. При бажанні можуть просто заключити угоду тобто на багато років. Зрештою, прийняте рішення щодо упорядкування бюджетних коштів для медичних закладів почне діяти вже з 1 серпня цього року. Священники Ужгорода відзначили перенесення мощів блаженного мученика Теодора Ромжі. Він єдиний, хто чинив опір радянській репресивній машині, за що поплатився власним життям.
Санкцію на вбивство єпископа, який користувався неабияким авторитетом серед людей, дав особисто Йосиф Сталін. Тоді спецслужби інсценували ДТП, в якому отець Теодор вижив, але заслана в лікарню медсестра ввела смертельну ін'єкцію отрути. Тільки загибель єпископа дозволила Кремлю ліквідувати греко-католицьку церкву на Закарпатті. Втім, відтоді Теодор Ромжа назавжди став символом незламного духу. Історичний екскурс продовжимо у наступному сюжеті. У ювілейний рік Божого милосердя церква відзначає ще й 15 років від проголошення Теодора Ромжі блаженним, 80 років прийняття його священичих свячень та 105 років від дня народження мученика. Священнослужителі сьогодні вважають його провідником та людиною, яка не зламалася перед радянською владою. Радянської влади не побоявся шантажу НКВД-стів і не піддався на їхні намовляння, на їхні застрашування, але віддав своє життя за вільність католицькій церкві. Він є та найяскравіша зірка, яку наша церква Мукачівська єпархія дала католицькій церкві і цілому світові. І це є наш великий пастир і наш великий приклад, який ми стараємося, як можемо, наслідувати. Відомий єпископ народився у Великому Бичкові, був 9-ю дитиною у сім'ї, а титулярним єпископом Теодора Ромжу призначив Папа Римський Пій XII у вересні 1944-го. Його вплив у краї був небачений, що й викликало занепокоєння у тодішньої влади. Небачену шану у народу і священнослужителів він має і понині, адже є прикладом великої смиренності та сили волі, бо не піддався намовлянням і не підписався на московське православ'я. А до цього його буквально змушували, після чого на єпископа навіть був скоєний замах. Відмовився зрадити свою совість, перейти на московське православ'я і віддав своє життя з любові до Христа і його церкві. Це є приклад і в сучасному світі, де є так багато насильства, ми бачимо різні терористичні дії і є потрібно в нашому світі довіряти в Боже милосердя, в Божу любов. Для відзначення перенесення мощей зібралося чимало священнослужителів, адже слава про блаженного Теодора Ромжу сягає далеко за межі Закарпаття. Його також вважають взірцем для наслідування Божого закону. Щоб осягнути спасіння у Господа Бога після смерті, треба жити навчанням церкви, так як навчав блаженний єпископ Ромжа. І також нам треба вчити людей, щоб вміли шанувати Божий закон, а тоді буде пошанований закон державний. Людина, котра зрозуміла Божий закон, буде виконувати все, і всі будуть радісні, ті, котрі з нею живуть. На його честь названа Ужгородська греко-католицька богославська академія, де й відзначають наразі перенесення мощей єпископа та проводять божественну літургію. Ця академія заснована у 1778 році. Потім короткий період вона була закрита. Втім, після відкриття вже змінила свою назву на нинішню. Перед тим була Трьохсвятительська, стала імені Теодора Ромжі, тому що владика Теодор зробив дуже багато. Він, віддаючи своє життя, як і завжди казав, вмерти за Христа, вічно жити, не перестав, як кажу, бути посеред нас. І тут є важливо, що людина, яка живе своє життя наповно, живе своє життя разом з Христом, вона ніколи не вмирає. Щоб помолитися за єпископа, зібралися сотні вірян. Для людей різного віку Теодор Ромжа залишається прикладом для наслідування. Більше того, більшість з них прагне змін у світі за допомогою віри. Він служив Богу. Нам цього не зрозуміти, бо ми ще грішні на цій землі. Так що стараємося наслідувати. Своїми вчинками він згуртовував людей, показував, що треба вірити Господу і Бог приведе до кращого життя. Мусимо розуміти, закладувати свої, показувати своїм прикладом дітям своїм, що от треба любити Господа, що як треба проявляти себе, не лише от ти молишся і все, але твоїми вчинками треба показувати, що ти є християнин. Щоб підтримуємо нашу єпархію, нашу церкву, християнство і дійсно хочемо, щоб світ змінився. Ми самі стараємося помінятися за рахунок релігії і поки що нам далеко до того, але сподіваємося, що нам поможе і ми змінимося самі в першу чергу. В ці тяжкі часи для нас він просто
проповідував, він вів людей, він допомагав їм своїм словом, Божим словом, він надихав людей, тому що дуже багато людей, вони просто зневірювалися в Богові. Це були дуже тяжкі часи, ну, як розказували мені мої дідусі і бабусі, що це було дуже важко все. І тому, а він був нашим пастирем. Він просто не йшов за цією системою, не знав всіх цих страждань за радянської влади, як його жорстоко вбили. І тому я думаю, що це потрібно прийти вшанувати. Помер великомученик у листопаді 1947 року. У червні 2011-го папа римський Іван Павло ІІ зарахував Теодора Ромжу до лику блаженних. Таким був тиждень, що минає. У студії працював Юрій Павлишинець. Дякую вам за увагу та довіру. І нехай все буде добре. Бувайте!